карантину у місті завиють сирени. Очікувати таке дійство варто вже завтра з 14.00 до 14.30. Запуск сирен проводитиметься у рамках комплексної перевірки територіальної автоматизованої системи центрального оповіщення. Окрім електросирен, перевірять і гучномовці. Приводу для паніки його немає, тому що це є плановою перевіркою системи оповіщення населення. Розпорядження було підписано ще 27 січня цього року. Воно проводиться щорічно, тестують системи оповіщення на випадок якихось надзвичайних ситуацій. Воно не пов'язано з коронавірусом чи з якоюсь ще іншою нагальною проблемою. Сирени вмикатимуть по черзі в кожному районі міста. Перевіряти систему будуть не тільки у місті, але й у всіх районах та містах області. Якщо виявлять, що ці системи десь не працюють, їх будуть налаштовувати, щоб вони працювали згідно з порядком та були готові до будь-яких випадків. Тож, дорогі одесити, якщо раптом почуєте звук сирени та гучномовця, не лякайтесь, це всього лиш звичайна перевірка.